І сьогоднішнім ударом Росії повністю знищена Трипільська теплоелектростанція, заявив голова наглядової ради Центренерго Андрій Гота. На підприємстві сталася масштабна пожежа в турбінному цеху. Зараз ліквідовують займання. Працівники, на щастя, не постраждали. Нагадаю, що це одна з найбільших теплоелектростанцій в Україні, розташована на Київщині. Вона у ворожих пабліках уже поширюють відео, як горить станція. І нагадаю, що у серпні минулого року Центренерго заявляли, що, цитую, фізичний захист критично важливих елементів об'єктів ТЕС від падіння уламків ракет, непрямих атак БПЛА та інших ушкоджень виконується шляхом влаштування штучних захисних споруд навколо них. Так, на Трипільській ТЕС виконано уже 100% робіт. Була така інформація.